Чернівці приймають сміття зі Львову. Так, я прийняв таке непопулярне рішення, хоча сподіваюся, що знайдуться люди, які більше сформулюють, як вимушений був прийняти таке непопулярне рішення. Я переконаний, що сьогодні в Україні не має бути розділення на ми і вони. Тому що дехто, я переконаний, буде говорити, при чому тут ми, до їхніх львівських проблем. До нас звернулася громада міста Львова, яка, ви знаєте, має екологічну проблему з вивезенням побутового сміття. Загинули люди. Нехай правоохоронні органи розбираються, хто і що там зробив, хто винен, хто не винен. Але на сьогоднішній день я переконаний, що ми маємо підставити плече нашим українцям, нашим людям і не тішитися від того, що Львів задихнеться від сміття. Підписана угода, мова йде про обсяг сміття, який дорівнює, скажімо так, нашому вивозу сміття, який ми вивозимо на полігон протягом 3 днів. Ця угода до кінця року, вона не буде продовжена, але це дасть можливість львів'янам підготувати нові полігони, вирішити цю проблему. Допомагаємо ми не безкоштовно. Комунальне підприємство отримало кошти, які дозволили, до речі, вивозити сміття з першотравневого Садгірського району, адже сьогодні є певна несплата від жрепів, від населення за вивіз сміття. Підприємство отримало кошти на пальне. Підприємство отримало 105 тисяч гривень попередньої оплати за ці роботи. Звернення було від Львівського міського голови на минулому тижні. Угода у нас йде на, повторюсь, на 5 тисяч кубів, причому, що свого сміття ми вивозимо щодня десь 1500. Тобто це десь за рік складе навіть там 1%, може не скласти, від того, що вивозимо ми.